шаришь. Когда шаришь про спорт. Друзі, у нас поєдинок починається. Це перший тайм. 26-й. Ростислав Скляр, 8-й номер. Та Вадим. Затягне! Бачимо, що помиляється футболіст атлетики. І є вихід 1-1. Що ж, перший м'яч нам забиває гравців улічної гри. Сергій Бородон, партнери, які знайшли його. От зараз знову спробує контратацію, є удар, видавали. Гол! Другий м'яч забуває Константин Грибанов. Це 2-0 на користь. Далі. І розіграш. Спробу удар, є удар. Що там? Дмитро. Є удар, є точний гол! Що ж, 2-1 на користь. І все ж таки. Непогано розігрує через центр поля. Буде удар, є удар, що? Стіл! Знову спроба. Спроба плейтіки, розвинути атаку, є удар! Є момент, улічна йде, удар! Голкіпер тягне. І тепер розвиток атаки від улічної йде. Точніше від плейтіки, удар! Спроба знову плейтіки. Пану розіграш може бути, ні. Але просто в захисті плейтіка грає так надійно, як хотілося. І ось є удар, воротар тягне, знову добування є добування. Розіграш може бути, а може прямий удар, є прямий удар, воротар тягне. Будинок, і видно, що команда Плетіка знову хоче пробити. Знову п'ятого футболіста, і буде удар, ні, блокується цей удар, і знову добування є. Ні, удар, і пусті ворота, золотить, ні, швидше грати, і все. Все, гравці улічні. Все перетворює за рахунком. 2-1. Шариш. Когда шаришь про спорт.